Я тут читала повідомлення від Хортиці, від речника оперативно-стратегічного угруповання Хортиці, який сказав про те, що ворог наразі намагається малими групами прориватися в Красногорівку і біля Невельського. А я так розумію, що, ну, знову таки, я не можу говорити про нову тактику, та, коли третій рік повномасштабного вторгнення, але тим не менше. Тобто вони обрали собі зараз це за тактику. Спочатку вони закидали кабами, потім вони кошмарили дронами, а тепер вони намагаються малими групами прориватися вглиб території України? Чи роблять все це разом? Назар Волошин каже про Красногорівку, насправді про Невельське. Це не зовсім, ну, це наша група, але не мій підрозділ. Ми на Часов'ярі, тут трохи інша ситуація. Але тактика зрозуміла, тактика звична. Вони використовують тактичні варіанти різні. Є проникнення маленькими групами, є спроби м'ясних штурмів, є спроби закидати нас м'ясом, якого не шкода. Так було не тільки тут, так було і на Бахмуті свого часу, і на Авдіївці. Іде, кого не шкода, така навала. Ми по ним працюємо, вони скривають наші вогневі точки, де міномети, де позиції, де кулеметники наші, де снайпери. А потім вже йде якась більш така якісна сила. Іноді вони тут пробують по-іншому працювати. Тобто кидають елітну десантуру в скритий хоч якийсь проход наших позицій, а тоді вже йде навала, щоб дістатись до часика і зайти на вулиці. Вони намагаються нав'язати вуличні бої, розуміючи те, що перевага значна в кількості на вулицях навіть такого міста напівзруйнованого дасть їм деякі, ну, переваги. Тому ми їх в часик не пускаємо, і ми сьогодні згадували наказ Путіна до 9 травня взяти Часів'яр. Ось Часів'яр наш. Більш того, вони не зайшли в нього, навіть за околиці не зацепились, хоча намагалися останній тиждень дуже зачепитися хоч за якісь домівки. Вони продовжують його руйнувати, продовжують штурмувати і на велосипедах вже, і на мотоциклах, і на танках, на бегах, на чому завгодно, але поки їм нічого не вдається. І оточити місто вони теж не змогли. Хоча насправді з логістикою важко, бо ворог поруч, ворога багато, в нього багато вогневих засобів ураження, і шляхи до часіку, а це логістика, це взагалі війна логістики, прострілюється дуже важко, а треба постійно підвозити БК, підвозити поранених, підвозити хлопців на позиції, відвозити на відпочинок, вода, харчі, все це потрібно, і все це досить важко, на великій швидкості робиться. Я пам'ятаю, що ви біля Часового Яру, я просто як приклад навела, приклад з Хортиці, та? І так, хотіла так зрозуміти, це якби їх загальна тактика по всій лінії фронту, чи конкретно на даному етапі, даному напрямку, чи пробують вони щось нове там зробити, знаєте, в тому плані? Я думаю, вони перемінують скрізь, і Хортиця – це ми теж Хортиця. І так, тут, коли наші дрончики працювали по ним дуже щільно, і мінометники докидали, і арта 41-ї бригади їм накидала досить добре, вони навіть, щоб піти на штурм, концентрувалися у деяких таких схованках, а до них йшли по дві, по одній особі. Ну, з того розрахунку, що ми не будемо витрачати дрон на одну особу. На що наші пілоти екіпажі сказали, що дрон витрачати, звісно, не будемо в півішку, а гранату можемо скинути. І скинули. Можемо подарувати. Гранати нам не шкода. Хоча, знову ж таки, питання до гранат, тому що знаю від наших сил оборони, від наших захисників, зокрема, про те, що, знову, да, ми говоримо про те, що там, якщо це FPV-дронами, там питань немає, або там з дронами питань немає, там більш-менш зараз є і постачання, і купили, і все, то все одно боєприпас до того дрону ти маєш виготовити сам на своїх позиціях, на своєму місці. Це головна проблема, головне питання, тому що ніякий волонтер не привезе тобі ані бомбочку, ані зажигалочку таку, нічого. Це все ми виробляємо тут, переміщуємось, бо такі, звісно, виробництво дуже цікава, мішень для ворога. Так, виробляємо самостійно, ну не вистачає цього, на жаль. Але ми самостійно виробляємо таке, що не те, що в ефірі по телефону не можна казати, але працює дуже добре. І це показала наша оборона, коли наша бригада 41-ша стояла під Куп'янськом, наші хлопці Петро Іванівку боронили, і дрончики там працювали. І наш грім виробляв такі бомбочки, що ми
випалили взагалі їх позиції. Ворог відкатився на кілометр, десь на 500 метрів. Зараз ми робимо це тут, і навіть ще без західної зброї, без такого активного поповнення, на яке ми чекаємо, ми вже трохи їх тут припікаємо. Трохи їм важко, ми бачимо. Я, до речі, так, я говорила на початку минулої години про апарат Павідабєсія і про те, що Т-34 возглавлял БТР, які йшли позаду нього. І, відповідно, зараз президент України говорить про те, що Україна зупинить наступ Росії після отримання нових партій зброї. За нашу інформацію, в росіян не все так добре, як вони вважали. Так, мені наша арта казала, хлопці, що насправді дуже голосно всі кричать про те, що в нас снарядів немає, в Росії вдосталь, в них теж не вдосталь. Теж вони закидають, звісно, накидають дуже багато, але ж для них це часів Яр, Авдіївка, Очеретіно, це для них зараз пріоритетні напрямки. Тут вони не економлять. А так кажуть, що по інших містах, що їм теж доводиться трохи притормозити. Да і ми ж не сидимо просто так. Нас недостатньо, мало, але снаряди є, арта працює. І ви згадували президента Чехії. Так, його ініціатива цікава. Так, ми, звісно, чекали на більше і швидше, але чекаємо на те, що є. Бо насправді навіть 160-170 тисяч снарядів – це дуже і дуже багато. При обороні ми витрачаємо десь 3 тисячі, цілком фронт витрачав минулого року снарядів на добу. Тобто це вже 5 місяців, це дуже непогано для оборони. При нас, звісно, більше. Якщо ми використовуємо 5-6 тисяч снарядів на добу, то ворог аж піщить. Так їм важко. Я пам'ятаю, це було минулого року, влітку. Але йому слід, якщо він так підтримує Україну, звернути увагу, наприклад, на санкції. Бо Чехія, наскільки я знаю, послаблює санкції щодо деяких російських олігархів металургійних, наприклад, Лисіна. А війна потребує грошей, тому Росію маємо залишати без грошей. Це наші дипломати мають працювати, наші політики, керівництво країни, наші депутати і всі, хто підтримує Україну, лідери інших країн і Чехії в тому теж. Бо треба російських олігархів трохи обкласти санкціями, взагалі виступає за повну блокаду Росії по газу, по нафті, по металургії, по урану, по всьому. Нехай, якщо вони кидають виклик цивілізованому світу, нехай живуть за великим таким парканом, як за стіною дичали. І знову ж таки, ми повертаємося до того, що Путін ставив завдання та про часів Яр, про те, що до 9 травня треба було взяти, парад Побідобєсія треба було чимось значить, відзначити, сказати, що от які ми молодці і так далі. Але ж це не значить, що якщо вони не взяли до 9 травня, то значить 10, 11, 12 зараз всі видихнуть і скажуть, ну, не получилось, так не получилось. Поки вони нову дату назначать, ми нічого робити не будемо. На жаль, звісно, так. І буде, мені здається, три в нас є такі по часу точки важливі. Це 15-16 вже червня буде саміт міру у Швейцарії. Це дуже важливо. Буде Олімпіада, яка почнеться 26 липня, закінчиться 11 серпня. Це теж і Макрон, і Сі Цзіньпінь, тобто Франція, мабуть, не одна Франція, Германія теж з одного боку, і Китай з іншого хочуть перемир'я. Тут, а ми розуміємо, що перемир'я, якщо буде заявлено і протримається всю Олімпіаду, то після Олімпіади нам скажуть, хлопці, ви ж бачите, як класно, ніхто не стріляє, давайте за стол перемовин. І третя дата – це вибори президента США, після яких багато що зміниться, і теж буде спроба посадити Україну та Росію за стол перемовин. Всі це розуміють і у Кремлі, і у Києві. І всі розуміють, що у кого буде найкраща позиція для перемовин, у кого більш сильна, той має переваги. Тому росіяни будуть намагатися до цих дат реалізувати якісь плани по захопленню, по окупації, хоча б Донецької області. Ми, звісно, будемо давати їм відсіч та будемо намагатись звільнити якусь територію від окупації. Все залишиться, знов-таки, від постачання снарядів, від боєприпасів та від наших резервів. Ви зараз говорили теж про те, що треба хлопцям і підвозити і боєприпаси, і продукти, і самих хлопців відвозити з позиції на позицію і так далі. Зараз в очікуванні, знову ж таки, там військової допомоги від наших партнерів. Ми можемо сказати, що є ті потреби, які Україна може перекрити сама або за допомогою волонтерів?
Ну, якщо я їздив на добу у Києву відрядження, назад, звісно, волонтери мене загрузили, чим могли, я від багатого чого відмовлявся. Ну, насправді, по харчах, ну, ми... потреби нема ні в чому. По харчах все. По формі щось є, в принципі, забезпечують повністю. Зараз у хлопців згорів бліндаж, то вони самі трохи обгоріли по формі. Зараз ми через волонтерів вирішимо питання, це декілька комплектів форми потрібно. Це теж вирішується. Насправді, те, про що ви казали, найпотрібніше, це боєприпаси, це дрони, це протиповітряна оборона, протиракетна оборона, бо літаки тут ворожі почувають себе не дуже погано. І таке, те, що волонтери, ну, реби, дрони, це волонтери можуть допомогти і держава. А вибухівку, наприклад, тут треба вирішувати в офіційному порядку якось. До речі, а що у нас з мобільними ребами? Тому що, наскільки я розумію, або ж наскільки там в останнє я намагалася допомагати зі збором на мобільні реби, то ті, що виготовляються в Україні, замовляєш і треба чекати їх виготовлення кілька там тижнів, або ж і місяць, а може і так далі. Тобто це зараз, знову ж таки, на плечах тих, хто... ну, там, не знаю, як там кажуть, гаражних кооперативів, та, які намагаються зараз це робити в себе в гаражі. Чи це вже вийшло на рівень виробництва і цей термін скоротився? Ну, важко сказати, бо є в нас реби, які виглядають як таке, ну, фабрична зборка, ну, тобто така не штучна, а є такі, що хлопці виробляють самі, мабуть, десь справді в гаражах, там, на рівні таких невеличких цехів, але все працює. На жаль, змінюється все, змінюються частоти, на яких працює ворог. Ми змінюємо частоти, на яких ми працюємо. Цей напрямок дуже, дуже швидко змінюється, дуже швидко йде розвиток його, і тому реби потрібні все інші. І так вони дуже потрібні. У нас майже на кожній бойовій машині ми намагаємось поставити реб, яка їздить по часику до часика, бо дронів дуже багато ворожих. В більшості випадків вони допомагають. Але є не все, що треба, треба більше, треба сучасніше. І якщо ворог переходить на інші частоти, треба змінювати все. А краще це робити, ну, завчасно, ще до того, як він прийшов. Так само і ми у нападі працюємо, ми намагаємось працювати так, щоб їх реби обійти, вони намагаються встигнути за нами. Така війна вже йде, війна технологій, війна розвитку. До речі, сьогодні там вперше за досить... тривалий період вже часу повідомили про збиття Су-25 на Авдіївському напрямку. Теж, я так розумію, це нам про щось говорить. Не тільки про те, що мінус сушка на території Росії, а про те, що західна зброя починає доходити до позицій. Я поки не знаю, з чого його збили. Так, ми знаємо, це поруч, Авдіївський напрямок. Там збили сушку, з чого я ще не знаю. Але не так давно, декілька діб тому, хлопці зі 110-ї бригади збили сушку з чогось такого, дуже простого, примітивного. Тобто піхота збила, ні ППО. Тобто підставився, все отримав. На жаль, в них не єдина сушка, і вони заважають працювати. Краще тут бити, ну, мені здається, ми завжди радіємо, коли СБУ, дрони прилітають на ворожі аеродроми, на ворожі авіабази і знищують літаки ще на землі. Це набагато така гарна мішень, кучна, ганятися за одним чи підірвати відразу декілька, щоб вони не літали. Це найкраще буде. До речі, з Побідебєсі кілька слів. Я там подивилася, весь цей парад скудненько, звісно, виглядає, але тим не менше, все це, як кажуть наші військові, може стріляти, може вбивати і може, відповідно, опинитися на лінії фронту. Ваш погляд, чи встигли ви так подивитися, що там відбувалося на болотах з тими побідобєсіями і, відповідно, ваші враження від того? На жаль, часу не було, не дивився, не знаю, що. Але мені здається, це неважливо. Так, насправді, навіть старий танк, хтось сміявся над тим, що росіяни приганяли танки, здається, Т-50. Але мати танк старий і не мати ніякого – це велика різниця. Тобто, така зброя теж потрібна. Але їх паради, ну… взагалі не цікаво. Я розумію, що історично нічого не відбулося такого переможного для них. Тобто це просто в них такий, ну це релігія вже така. Нас вона ніяк не задіває. І це, нехай празнують, бачимо всі їх, як їх техніка палає. Все, чим вони пишалися, все втратило значення. І, на жаль, і західна техніка теж. Завдяки дронам розриваються новенькі танки.
новенькі бронемашини. Ще 2-3 роки тому ніхто навіть уявити не міг, як буде виглядати ця війна. І планували, як війну 10-річ тому, війна танків, війна батальйона тактичних груп, роботи арта, там працюють ракети. А дрони, що дрони? Вони літають, це очі. Але, як виявилося, це не тільки очі, це дуже потужна зброя і набагато дешевше, аніж танки. Тому побідобєсія з танками виглядає досить сумно. Жаль, що вони не проводили парад дронів літаючих, бо до них доєдналися і наші, тоді непомітно. Ну, нічого, ми прилетимо самі. Пане Кирило, дякую вам за ваші коментарі, за те, що долучилися до ефіру. Традиційно передаємо хлопцям вітання і буду рада бачити вас в наступних ефірах. Дякую. Кирило Сазонов, військовослужбовець Збройних сил України, політолог, був з нами на зв'язку цієї години.